Збирали кошти на лікування онкохворої дитини з Білопілля. Благодійний ярмарок та акцію влаштували у Білопіллі та Ворожбі. Що робили та скільки коштів назбирали, знає наша знімальна група. Благодійний ярмарок у Ворожбі розпочався о 8:00 на центральній площі міста. Тут продавали випічку і рукоділля. Ми придбали, як буду сказати, печення, домашні випічки. Ми дуже раді, що дівчатки наші такі молодці, що вони долучилися до цієї роботи. Ми всі підтримуємо дівчинку, її родину, бажаємо їй виздоровлення. Ми придбали, можна сказати, все, що можна. Ми придбали, можна сказати, все, що можна, по одному взяли. І дитина з'їсть, і допоможемо. Нехай одужує дівчинка. Хай виздоровлює дівчинка. Ярмарок влаштували місцеві жителі. Нас у місті молодіжі дуже мало. Там на карточку перерахувати, ну, бабушки, дідушки, я думаю, не можуть. А так, сьогодні в нас ринок, людей багато, вирішили провести таку ярмарку. У Білопіллі благодійна акція під назвою «Від маленької іскорки до вогника добра» розпочалася о 10:00 у центрі міста. Ініціатором заходу стала студія спортивного бального танцю «Грація». Крім її вихованців та батьків, у заході брали участь учні шкіл міста, працівники відділу культури та місцеві жителі. Серед них – родина неофітних Молчанових. Сьогодні вони танцюють вальс. Ми, наша сім'я, також хочемо від себе внести якусь частку, допомогти цій родині. Я пишу зі своїм класом, дізнався про це від мережі інтернету. Ми прийшли на благодійний концерт, щоб допомогти Златі, щоб зібрати кошти на лікування. Ми будемо вірш розказувати. Я думаю, що ми особисто віддамо, я знаю особисто цю родину, батьків цієї дівчинки. Це ми живемо в одному будинку, і я думаю, що ми віддамо їм саме в руки. Під час заходів зібрали понад 30 тисяч гривень. Їх передали батькам шестирічної Злати Лисенко. Сама ж дитина нині перебуває в Сумській обласній дитячій лікарні. Лілія Христенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.